Натхненна прогулянка світом театрального мистецтва. В Одеському оперному театрі з 22 січня розпочнеться вже третій фестиваль «Зимовий променад». Відкриють його балетом Римського-Корсакова «Шахерезада». Одноактну виставу виконують на сцені опери вперше. До 18 лютого глядачі зможуть побачити балети «Жар птиця» та «Болеро», а також «Кармен Сюїта», опери «Набуко» та «Мадам Батерфляй». Квитки на заходи фестивалю вже доступні онлайн та у касах Одеської опери.